Якщо запитати у дорослих, де живе казка, вони замисляться, неодмінно посміхнуться, згадуючи своє дитинство, і не завжди дадуть відповідь. А дітвора, особливо постійні глядачі лялькового театру, навіть назвуть точну адресу, за якою ми й поспішили на новорічні свята. Нас чекало, звичайно, на перший погляд, диво. А втім, саме про нього й буде наша розповідь – зимовий сад і зоокуточок. Було величезне бажання, бажання всього колективу. І я вдячна, що на будівництво цієї прибудови були виділені кошти з обласного бюджету. А наповнення – це вже наше. Тут зносили квіти всі працівники театру, дарували глядачі нам дуже багато квітів. Театр без такого куточка, він був би не зовсім повноцінний, тому що театр – це місце відпочинку батьків і їхніх дітей. І дуже важливо, щоб наші, особливо міські діти, відчували цю природу, любили тварин, спілкувалися з живою природою. Я вам хочу сказати, що це місце дуже полюбляють наші глядачі. Дуже довго буває таке, що до 5 годин, особливо коли зима, навколо світ, а тут все зеленіє, співають птахи. Якщо дитину потрібно заспокоїти, то обов'язково батьки приходять сюди в зимовий садочок. Звичайно, найважливіше в театрі – це вистава. Вистава. Але в виставі про що ми говоримо? Про добро, про світле, що добро перемагає зло, про віру і так далі. Тому вся атмосфера в нашому театрі має бути такою. Цьому сприяє зимовий садочок. Це подарував наш працівник театру. Проживає в іншому місті. І на згадку про себе він нам лишив ту папугу. Черепашки – це приносили наші глядачі, і я вам хочу сказати, що був такий момент, коли ми вже відмовлялися брати, тому що їх було надзвичайно багато. Папуги ми закупили, коли тільки відкривали живий куточок. Тобто тут дуже багато і купленого, і вирощеного вже. У нас вже з'явилося нове покоління, у нас були дуже гарні білочки Дега. Але, на жаль, їх глядач нагодував солодощами і загинули. Коли ми тільки почали створювати наш зимовий садочок, такий ентузіазм, і кожен намагався пливати, кожен намагався доглядати, і я раптом зрозуміла, що це може стати великою проблемою і буде шкодити. Оскільки ми дружили з Марією Петрівною Стефанюк, я знала, що вона гарний фахівець, і я запросила її до нас на роботу. І саме завдячуючи їй, у нас зараз стільки рослин, які вона вже, ми вже, тепер уже й ми даруємо інколи ці рослини, бо про кожну рослину вона знає все, як підгодувати ту рослинку, як її полити, як її пересадити. Звичайно, для цього ми тримаємо фахівця. У нас дуже багато дітей приїздить з області. Ми в обов'язковому порядку проводимо екскурсію по нашому театру, розказуємо про історію нашого театру і, звичайно, заводимо наш живий куточок. В принципі, якщо є якась цікава тваринка, ми беремо, якщо це дозволяє нам наша площа. Тому що доглядати – це непроста така справа. Потрібно чистити клітки, потрібно їх годувати, багато всяких різних речей. Так що спільними зусиллями –